Андрій Миколаївич має великий досвід роботи в органах Міністерства внутрішніх справ та національної поліції в Україні. Він працює з 1999 року, в тому числі на керівних посадах. Зазначу, що підвищення рівня безпеки в місті Мелітополі – наше з вами спільне завдання. Органи місцевого самоврядування досить багато роблять для того, щоб Мелітополь був привітний, комфортний город для його жителів та гостей міста Мелітополя. Але зазначу, що в нас є досить велика кількість проблем і в громадській безпеці, яку ми з вами разом спільно маємо вирішувати. Сподіваюся на спільну співпрацю у питаннях забезпечення безпеки, захисту прав громадян. Прошу також слово. Добрий день, шановні. Запорізький регіон Гавінов, в своє время я работав начальником поліції в городі Запорожжя, в Шитовському районі Запорожжя. Поэтому получил предложение от руководства области прибыть сюда, в Мелітополь. Уже где-то полмесяца проживаю, работаю здесь. Пока на данном этапе знакомлюсь с людьми, с коллективом. Есть у нас проблематика, некоторые мы на города и обсуждали, я думаю, мы придем к общему решению этих проблем. Надеюсь, ну, наше общение будет позитивным и плодотворным. Скажем так, есть у меня опыт работы в таких регионах, похожих на Мелитополь, это начальником полиции города Никополя, и где-то может быть похожая специфика. Поэтому прошу любить и жаловать. Не судите пока строго, надеюсь, справимся с поставленными задачами и не подведем Мелітополь. Дякую, Андрій Миколаївич.